веганський протеїновий порошок, додаю молоко із кешю. Я беру ось такий бренд. Для підтримки нервової системи, для кращого сну. Це відносно новий в них продукт, і я просто побачила рекламу в соціальних мережах, повелась на неї. То зараз вже потрібно відповідальніше до цього ставитися. Помічали, що у мене загалом дуже позитивний контент, і я просто хотіла розказати, як я бачу мою комунікацію з вами, зі світом. Просто напишіть мені в коментарях, чи вам це відгукується. Взагалі, то, чим ми ділимося зі світом, з людьми, це те, що нас переповнює. Це те, чого в нас забагато. І якщо в людині забагато болю, їй нема нічого іншого дати людям. Вона цим переповнена ось так, і це з неї вливається, і інші люди це й отримують. Якщо у людини гнів, все це виходить назовні, теж виливається на інших людей. Зрозуміло, що людина, вона має різні емоції, їх багато, і це нормально. Ми відчуваємо різні спектри емоцій, але ми ділимось тим, що в нас переважає. Давайте уявімо, що наш внутрішній світ – це як сад чи огород з різними там фруктами, овочами. І ми можемо запропонувати іншим те, що є в нашому саду. Якщо у людини є тільки картопля, дивно буде очікувати, що вона вам дасть персик. Немає в неї персиків, є тільки картопля, те вона вам і дасть. І ось це усвідомлення, воно ніби пояснює, чому у нас та чи інша комунікація з людьми, чому з нами спілкуються тим чи іншим чином люди. Ми таким чином взагалі краще розуміємо людей. Також, наприклад, у східній філософії прийнято вважати взагалі, що те, що ми говоримо іншій людині, це як їжа, якою ми її годуємо. Тому що те, що ми проговорюємо іншій людині, їжа для її розуму та її душі. І коли ти так починаєш думати з цього ракурсу, то ти починаєш аналізувати, а чим тебе годують твої друзі, а чим тебе годують люди, з якими в тебе регулярна комунікація, а чим тебе годують публічні люди, блогери, яких ти дивишся. І ти починаєш аналізувати, що ти споживаєш, що тобі дають. І якщо ти бачиш, що тебе постійно годують неякісною їжею, фастфуд, що це взагалі може бути щось отруйне, то ти можеш зробити висновки. Те, що людина нам сказала, це може бути взагалі зерно, яке може прорости в нас, в нашому внутрішньому світі, і вилитися в щось. Може вирости тривожність, може вирости якісь негативні, деструктивні програми, чи навпаки, може вирости щось дуже гарне. Бажання жити, творити, створювати, бажання досягати, якась мрія, ціль, мета. Тому потрібно більш серйозно ставитися до того, які зерна можуть посадити ці люди, яких ви слухаєте, з якими ви спілкуєтесь. Одна справа, якщо це одноразова комунікація з кимось, але якщо ми говоримо про людей, про коло людей, з якими ви регулярно спілкуєтеся, чи люди, яких ви регулярно дивитесь, це говорить про те, що ці люди на вас точно будуть впливати. Тому, коли я для вас знімаю відео, розмовні чи влоги, я думаю, що ви будете відчувати, коли ви будете це дивитися. Яку користь, яку взагалі цінність це буде нести для вас. Навіть якщо і буде щось негативне, де я щось скажу, тому що світ так, він, а вже ж багатогранний, всяке буває. Але відсоток негативу, я хочу, щоб він був значно меншим, ніж позитивної інформації, тому що я поважаю вас, свою аудиторію, і для мене важливо не зливати на вас якийсь негатив. Ви розумієте, чому так це працює, що коли ти, наприклад, щось негативне, свої якісь проблеми, переживання, страхи, і все це ти виливаєш на іншу людину, починаєш довго про це говорити, розповідати, і ніби тобі легше стає, тому що ти розповів, і ти такий аж видихнув, фух. Але ж куди воно дівається? Так, людина виговорилась, їй стало легше, але вона віддала частку цього негативу тим людям, які це послухали. І це дійсно так. Коли людина
не знає меж, і коли вона це робить регулярно, вона просто регулярно зливає негатив на інших людей. Чому ви думаєте, психологи недешево коштують? Тому що це дійсно енергозатратно, і навіть просто вислухати людину, щоб вона тобі годину говорила про свої проблеми, про свій біль, про свої травми, це складно. Потрібно вміти в себе це не впускати. Не кожна людина так може. Я, наприклад, емпат, якщо мені інша людина буде розказувати про свій біль, про свої проблеми, я дуже сильно переймаюся цим. Це в мене потім крутиться в голові, мені погано від цього. Тож мені потрібно навколо себе, знаєте, таким, як, скажімо, ментальний захист мати для того, щоб співчувати людині, але при цьому, щоб не перебирати ось цю енергетику на себе. Тому для мене дуже важливо, щоб люди, які дивляться мої відео, щоб вони після перегляду відчули трішки більше позитиву, якісь приємні емоції, можливо, якийсь стимул для того, щоб щось зробити, якусь дію. Неважливо, приготувати здорову їжу, позайматися спортом, здійснити якусь подорож, навіть невеличку, медитацію включити, щось для своєї зовнішності зробити. Навіть якась дрібниця, але це має бути позитивно. Так, для приготування протеїнового коктейлю я використовую ягоди, тут малина, блубері, також кладу лід, шпинат, веганський протеїновий порошок, додаю молоко із кешю. Я беру ось такий бренд молока, тут всього 3 інгредієнти. Кешю, морська сіль і фільтрована вода. Мені подобається смак ягід, виходить він такий кисло-солодкий. Також, знаєте, інколи просто забуваєш там з'їдати норму ягід, фруктів там щоденну. А так, коли в тебе є твій щоденний ритуал, коли ти п'єш протеїновий коктейль, там вже є необхідна база. Тому це зменшує вірогідність того, що може бути якийсь дефіцит. І я думаю, що ви всі знаєте це правило, підказку для збалансованого харчування, що потрібно дивитися на кольори овочів та фруктів, які ви їсте. Чим більше цих кольорів, тим краще. Тож, якщо на вашій тарілці всі кольори веселки, це теж говорить про те, що навряд чи у вас будуть дефіцити. Тому що кожен колір, він відповідає за ті чи інші властивості, бо має вітаміни, там мікроелементи там певної групи. Ми зайшли в наш улюблений веганський суші-бар, який знаходиться в Калабасas. Це реально один з найкращих веганських суші-барів, в яких я коли-небудь була. Тут велике різноманіття, завжди дуже смачно. І також у них веганські чизкейки смачні, десертики різні. Нас сьогодні запросили на день народження Женіна колега в Вайнері. Я, до речі, ніколи не була в Вайнері, тож подивимось, що там буде. Я думаю, нам покажуть, як роблять вино. Hey, good. How are you? Pretty good. Here for a reservation? It's a birthday party. I don't At know. the terrace, right? I think so. Okay, Yeah. perfect. So it's this way? Yeah, that'll be right in here. Okay. Hold on to that one. Саня в нас дуже любить цей диван, він такий великий, комфортний, і ще він по кольору, мабуть, схожий, він взагалі, коли тут лягає, він з ним зливається. До речі, зверніть увагу на одне його вухо, бачите, тут немає кінчика вуха. Коли вперше таке побачила, наприклад, у чорного кота, який біля нашого будинку живе, я спочатку подумала, що то травма якась, там собака чи ще щось. І потім я дізналася, що це, виявляється, в Америці організації, які відловлюють тварин, вони їх стерилізують. І щоб помітити це, вони відрізають їм кінчик вуха і випускають знов на вулицю. І потім вони бачать, типу, відловлювали вони вже цю тварину чи ні. Тож я не знаю, що з цим котиком трапилось таке, що він ніби як і виглядає домашнім, і ніби вжив у когось, але з іншого боку його не стерилізували. Хоча більшість американців, вони стерилізують тварин, ще його і встигли відловити, і потім повернути назад на вулицю. Ну, коротше, шкода котика, мабуть, йому було не солодко весь цей час. В минулих влогах я вам показувала там наші вітальні, як ми робили ремонт кухні і тому подібне. Якщо ви не дивилися, передивіться мої минулі влоги, там все є. А сьогодні вирішила вам показати інші кімнати, скажімо, не такі масштабні, ну
тим не менш, теж дуже важливі. Наприклад, хочу вам показати фітнес-зал, кімнату для прання, санвузли. З вітальні ти йдеш по такому невеличкому коридорчику, і це двері в гараж. Ми зробили двері, які виїжджають в бік, тому що тут дуже мало простору, тому ми намагалися зробити, щоб було максимально зручно. Це в нас кімната для прання. Така технічна зона, скажімо. Тут різні прилади для прибирання, миття полів, всякі відра, кошики і тому подібне. Це не сама приглядна частина будинку, але я думаю, можливо, це цікаво людям. Можливо, вам цікаво, як в мене влаштований побут, і якраз от такі різні штучки побутові. Тут, до речі, зазвичай мию кормушки для котів. В цьому шкафчику в нас пилисос, ми Dyson використовуємо, і тут зарядка для нього встановлена, тож він заряджається в цьому місці. Зручно, що воно все сховано охайно. І також в нас є ще один пилисос. Він набагато потужніший, ніж Dyson, але він, мабуть, не такий зручний, як Dyson. Якщо Dyson безпровідний, то цей він підключається до розетки, але він прям, знаєте, такий більш професійного рівня. У нас взагалі вся побутова техніка від цього німецького бренду Miele. Нам дуже подобається, вона і функціональна, і стильно виглядає. Також дуже зручно, що, наприклад, ця машинка для прання, туди не потрібно кожен раз щось засипати, заливати. Тут є спеціальна рідина теж від цього бренду. Ти її заливаєш, і тобі вистачає на місяці прання. І те саме посудомиючна машинка. Там є якийсь спеціальний диск, ти його вставляєш, і тобі вистачає його на місяці. Тож теж нічого не потрібно туди додатково класти. А ось тут у нас гостьовий туалет. Тут кошачі лотки стоять. В нашому будинку 3 санвузли. На першому поверсі в нас ось цей гостьовий туалет. На другому поверсі у нас 3 ванних кімнати, і одна із них це наша основна, яка от з нашої спальні йде. І ми зробили все, окрім нашої великої основної ванної кімнати, тому що вона досить велика. Вона взагалі величезна, якщо чесно. Висока стеля. Там дуже багато роботи, і ми з дизайнером до сих пір ще дороблюємо деякі деталі. Все інше ми доробили, я вам зараз це покажу. Все в достатньо такому мінімалістичному стилі, готельному, я б сказала, як в резортах роблять. Ми не робили якихось екстравагантних дизайнерських рішень, ніякої кольорової плитки, тому що, це не моє. Знаєте, мода модою, тренди трендами, а все одно потрібно робити те, що вам до душі, тому що вам тут жити. І тому в першу чергу воно повинно тішити ваше око. І вже ж все має бути дуже функціональним і зручним. А так, перший санвузол на другому поверсі. Тут в нас туалет і лише душ. Ми вирішили прибрати ванну. Тут була ванна старенька, але ми вирішили зробити просто дуже просторний душ. І тим паче ванни в нас є. Нема необхідності мати ще одну. Це санвузол під номером 2, і це такий гостьовий санвузол, тому що тут іде гостьова кімната, яку ми зараз облаштовуємо. І, як ви бачите, тут вже є ванна, тут є і ванна, і душ. Все зроблено в одному стилі, з одного і того ж матеріалу. З приводу нашого спортзалу, мені здається, я вам його показувала. Він невеличкий. Єдине, що у нас тут дещо змінилося, наприклад, ось ця вся конструкція. Мені здається, я вам її не показувала. Цю величезну стійку замовив Женя. Це, я б сказала, така професійна штука, яку встановлюють в спортзалах. Взагалі у нас тут ще дуже всього багато зміниться. Це, я думаю, тимчасовий варіант. І в майбутньому, скоріш за все, у нас спортзал буде взагалі побудований на бек-ярді. І тут буде щось інше. Якраз тут і залишусь, зроблю своє тренування на сьогодні. І в мене настрій на пілатес. Тож, як завжди, буду займатися по фітнес-додатку Wispens. Програма пілатес, тренування на все тіло.
Ми з чоловіком збираємося поїхати в Санта-Барбару, буквально на декілька днів відпочити. Я хочу позасмагати, трошки відтінок такий мати, тому що я в цьому році як ніколи біла. Якщо раніше там в 20 років про це не думаєш, тому що регенерація шкіри, вона миттєва. В мене, наприклад, все загоювалося швидко, там якщо навіть і опік якийсь стався, чи пігментація, в мене все це просто отак от дуже легко сходило і як нічого і не було. То зараз вже потрібно відповідальніше до цього ставитися. Тож я дозовано проводжу час на сонці і також використовую SPF. Зараз я вам покажу, що я придбала. Це засоби для тіла і для обличчя. Слухайте, ось цей продукт, це SPF для тіла з шимером від Bali Body. Це відносно новий в них продукт, і я просто побачила рекламу в соціальних мережах, повелась на неї і, чесно, я не пожалкувала. Це дійсно крутий продукт. Зараз я вам покажу, як він виглядає на тілі. Тіло красиво блищить, на сонці це взагалі просто шикарно. Тіло не занадто липке, як інколи буває від масел подібних, і також запах тут теж приємний. 50 SPF – це теж рідкість для подібних масел, зазвичай вони там, здається, всього-навсього 35. Також взяла ще одне масло від цього ж бренду, теж 50 SPF, єдине, що воно без шимера. Це звичайне масло від SkinMedica, мій санскрін для обличчя, дуже подобається, я вже не перший рік ним користуюсь, але тут всього 34 SPF. І також в мене є ще один від них. Ось такий. Тут 35 SPF також. Ну і останній санскрін, це я вам показувала в минулому влозі, від Тачі. Тут вже 50 SPF, тож цього, мені, думаю, більше ніж достатньо до кінця цього літа. Але літо в нас тут довше. Можна сказати, що до кінця жовтня це в нас літо. Ми приїхали на Іст Біч. Мені здається, це один з найкращих пляжів в Санта-Барбарі. Тут мені подобається, що можна плавати, тому що в LA все-таки хвилі великі, а тут взагалі хвиль немає. Ну, вірніше, вони трошки є від того, що там кораблики плавають, але загалом тихо. І погода така класна, не так спекотно, тут 25-26 градусів, дуже волого і ясне небо. Ну, взагалі ідеально. Сьогодні наплавались, назасмагались. Ми приїхали десь, я думаю, в 11 і зараз вже майже 5. Зараз поїдемо чек-ін в готель зробимо, він прямо тут, біля цього пляжу. Така велика кімната. It's only you and me right now. When you're holding me close, I feel safe and sound. Not a care in this world. All my walls fall down when you're on my mind. My heart beats loud. It's only you and me right now. When you're holding me close, I feel safe and sound. Not a care in this world. All my walls fall down when you're on my mind. My heart beats. Так, сьогодні у нас немає сонця, сьогодні пасмурний день, але дуже тепло, і я відчуваю, як я засмагаю через хмари. Дуже гріє все і, мабуть, навіть так краще, тому що я вчора підгоріла задня частина тіла. Добре, що без прямого сонця. Яка б тут не була погода, воно все одно круто. Все одно атмосферно, класно. І я вам скажу чесно, що вже давно такого в мене не було, щоб я жалілася взагалі на якусь погоду. Ну, типу, щоб це прям мені псувало настрій, я маю на увазі спека чи холод. Якось яка б погода де б не була, я завжди... Це просто та чи інша атмосфера, і мені все подобається.
Слухайте, ми вирішили зайти в квітковий магазин, і я такого вибору рослин індор не бачила в нас взагалі, як тут в Санта-Барбарі. І такі красиві вазони, все таке тут дуже красиво. І ми вибрали такі великі дерева. Я сподіваюся, ми це зараз якось всунемо в нашу машину, довеземо. Зараз буду збиратися. Ми з Женєю їдемо на концерт Evanescence. Просто обожнюю її голос. Мені здається, що це один з найкрасивіших жіночих голосів, які я коли-небудь чула. І, мабуть, знаєте, якби можливо було от вибирати собі, який би ти хотіла мати голос, як би ти хотіла співати, то я б хотіла голос як у Evanescence. Як на мене, він взагалі просто якийсь надзвичайний, унікальний. Женя для всіх артистів, для яких він знімає кліпи, вони його запрошують на свої концерти, коли вони тут виступають в Лос-Анджелесі. Це там 21 Pilots, інші групи. Ну, коротше, ми на багато різних концертів ходили, саме для тих артистів, для яких він знімав. Вони дають нам круті квитки, коли ти можеш, в принципі, і сидіти, і стояти під сценою, і ходити там на бекстейдж, бути в лаунж-зоні, можна зайти в гримерку до артиста, привітатися. Ну, коротше, це цілий пакет, що ти можеш буквально все. На такі концерти вже ж набагато приємніше ходити з такою можливістю. It's only you and me right now. When you're holding me close, I feel safe and sound. Not a care in this world. All my walls fall down when you're on my mind. My heart beats loud. It's only you and me right now. When you're holding me close, I feel safe. Тут фуршет, напої, бар, ну, всяке таке. Кожен вечір я нам з чоловіком роблю магній, просто розбавляю його в холодній водичці, і це для підтримки нервової системи, для кращого сну. Дуже класна штука, і саме оцей бренд, це вважається дуже класним брендом, якісним, там немає ніяких побічних ефектів. Я собі придбала ось такий планер, мені колір подобається. І дійсно дуже корисна штука. І я спеціально взяла собі в розмірі побільше. Хотілося, щоб прям все було на виду, щоб було дуже багато місця, щоб все можна було розписувати. Ось так це виглядає, це все по календарю. По місяцям, по дням тижня, дуже зручно. І мені такий формат подобається бумажний більше, ніж електронний. Макіяж я буду змивати за допомогою цього засобу від Lancome. Я дуже любила користуватися аналогічним засобом від Sephora. У них був такий двофазний засіб для зняття макіяжу, водостійку туш можна було зняти, і він мені прям дуже подобався. І уявляєте, його, здається, зняли взагалі з виробництва, тому що я питала, дивилась на сайті, його просто немає. Тож буду використовувати цей Lancome. Гель для душу Джозі Моран. В мене крем для тіла, такий теж обожнюю, просто давно вже використовую. Це Body Butter. Дуже круто зволожує шкіру і в них дуже приємні запахи. А також в них є варіанти взагалі без запаху, якщо, наприклад, вам не подобається. Це квіти засушені, які, коли ти їх заливаєш водою, вони мають красиво розкритися. Візуально дуже має бути красиво. Зараз побачимо. Тут ще, напевно, різні квіти. Тут різні пакетики. Ну, добре, який дістанемо, такий дістанемо.
Воно ще так класно пахне. То я все-таки думаю, це буде не тільки красиво, а й смачно також. Просто подивіться, яка краса, як це круто виглядає.